Прийди ти до нас хоч на малий час. Так доста часто кажуть, коли у хижі є дівка на оддавання. Хочеш вечір, хочеш рано, хоч убрано, хоч подрано, прийди ти до нас. Не пойду до вас. Не на малий час, ані вечір, ані рано, не убрано, не подрано, не пойду до вас. Прийди ти до нас, хоч на малий час, наваримети піроги, сиром, маслом, о 3 роги. Прийди же до нас. Не пойду до вас, не на малий час, не хочу ваші піроги, хоч би били о 100 роги. Не пойду, ні раз. Прийди ти до нас, хоч на малий час, ради будуть тобі наші, наварять ти з медом каші. Ой, прийди сей час. Не пойду до вас, ні на малий час не хочу гостини ваші, ані меду, ані каші, не пойду до вас. Прийди ти до нас, хоч на малий час, дамо ти доброї горілки, вина, пива і медівки. Погостимося враз. Не пойду до вас. Не на малий час, не хочу вашу горілку, вино, пиво, ні медівку, не хочу ні раз. Прийди же до нас, ой, послухай нас, даме ти красну Оленку, чорнобриву і біленьку. Прийди же сей час. О, так лічу до вас і на вічний час. Про мою милу Оленку, чорнобриву і біленьку пойду і 100 раз.